Зараз ми з вами поговоримо, що показали в анонсі, а що було насправді у пост-шоу проєкту «Холостяк. Як вийти заміж» на телеканалі СТБ. Бо ви на каналі Оксана Гетьман, Телеклуб. І як завжди, прошу вас обрати вашу фаворитку, дівчинку, за яку ви вболіваєте з проєкту «Холостяк». В останній програмі піднімалось питання, як насправді дівчата потрапляють на «Холостяк». Хто заплатив гроші, аби стати учасницею? І, звичайно, Юля відповіла, що по знайомству. Розалі коментувала, що не можна потрапити на «Холостяк» просто так, лише по рекомендації, за великі гроші, бо це дуже важко. А також обговорювали, як далеко заходять стосунки на любовному реаліті. А саме, чи був інтим, чи ні. І зайка так відверто розповідала, що так хочеться бути з людиною, натякаючи, що все було. Також обговорювали, чи платять дівчатам за проєкт, чи поцілунки по сценарію були. А як було насправді, розкажу в кінці відео. І коли Арифнія запитала, чи був він тим, зайка сказала «регулярно». А зараз по самому пост-шоу. У нас серед експертів, як завжди, Арифнія Жельветро, а також у нас експерт-гість. Блогер, учасниця проєкту «Супермама», дружина Тетяна Каряк. І хоч в анонсі наговорили багато цікавих запитань, то як дійшло діло до діла, то всі не при ділах. І безкоштовно беруть участь, хоча це правда. І ніхто не платив за участь, хоча я теж в цьому вірю, тому що, ну, хіба за це ще й платить? І поцілунки не по сценарію. Ну, я думаю, почуття у них виникають справжні. Але певний сценарій все-таки є. Сценарна канва, і іноді можна і попросити зіграти ту чи іншу емоцію. Але дуже рідко. І можна завжди відмовитись. Ви йдете не актрисами, ви йдете в реаліті. Не хочеш – не граєш. Та й хто ж вам на тому пост-шоу правду скаже? А ви мені напишіть у коментарях, яка холостячка вам подобається більше за все, за кого ви вболіваєте. До нових зустрічей!